Не одну сотню гостей зібрало масштабне свято у урочищі «Великий ліс», що неподалік виноградівського села Шоланки. Тут 26 травня своє професійне свято відзначили мисливці Закарпаття. На святі представлені делегації з Угорщини, Словаччини, Австрії, Німеччини, також делегації з інших областей України, з Рівного, з Одеси, з Харкова, з Волині представлені делегації, поприїжджали лісівники та єгерські служби, представники єгерської служби. Започаткований минулоріч в Шаланках міжнародний мисливський фестиваль символізує перш за все повагу до праці мисливця. Його мета – підняти культуру полювання і підтримати працівників мисливського господарства. Учасники фестивалю представили свої трофеї. Охочі могли сфотографуватися або просто роздивитися опудала тварин. Такі фестивалі вони відроджують традиції мисливства, вони відроджують традиції, розвивають традиції мисливства, які в Україні, на превеликий жаль, в порівнянні з іншими державами розвинуті не настільки глибоко і не настільки серйозно. Ми тут бачимо не тільки здобутки і наших лісогосподарських підприємств, і приватних лісокористувачів, і міжнародних різних організацій мисливських, і собаководів, тобто структур, які межують зведення мисливського господарства. Пан Василь не тільки мисливець, а й колекціонер. Пишається своєю колекцією рогів та з задоволенням розповідає про найбільш ексклюзивні. Ексклюзивності – це таке мало, хто їх збирає, оцих, наприклад, перукарів. Оці, бачите, один, другий і олень перукар. Це взагалі, я ніде не видів, ніде в колекціях, ніде не бачив, ні в Мадярщині, ні в Чехії, ні в Словаччині, їх нема ніде. Вони осінню скидують трохи, їм за зиму ростуть, за 4 місяці ростуть нові роги, але вони ростуть у муху. Отако, бачите, там у товариша. Отак у муху. Отак і ростуть. І росте, наприклад, 10 см, 5 см тверде, а це ніяка там жижа, кров'яна жижа така. Вона у період, як ростуть, чим більше росте, тим більше затверджується. І росте приблизно 4 місяці. Так. Чоловік вже 60 років ходить на полювання. Аби стати мисливцем, потрібно не тільки мати рушницю, а й скласти спеціальний іспит, каже директор державного підприємства «Мукачівське лісове господарство». В першу чергу треба написати заяву і піти у наше Закарпатське обласне управління, здати екзамен і отримати лісовий мисливський квиток. А далі вже потім йде все по сходинці. Здається, екзамен у лісовому господарстві, да, не так воно і просто прийти і отримати лісовий мисливський квиток. Ти повинен здати екзамен, відповісти на 30 запитань, є білети, тести, здаєш, все як має бути. І є фахівці, які визначають, здав ти той екзамен чи не здав. Якщо не здав, йди готуйся. Питання стосується виключно специфіки полювання. Воно повинно бути організовано таким чином, аби не завдати шкоди природі нашого краю. Спортивне полювання – це не є якесь заохочення або ще щось. Це має бути правильно, з правильним віковою групою відбиратися, правильним наміром. І, це не просто добуття м'яса або ще чогось. Це є ведення мисливського господарства для того, аби тваринний світ жив більш-менш врегульовано. Під час офіційного відкриття найкращих мисливців та лісівників Закарпаття нагородили відзнаками. Також на святі влаштували і конкурс на найкращі страви. Мисливець Іван Джупенюк готував гуцульсько-угорський бограч. Звісно, це буде стара угорська рецептура, а так як ми є рахівські гуцули, ми свого трошечки туди додаємо. Але що можемо вам розказати? Що перше кладемо ми нашого сала копченого туди, викопчуємо сало, шкварочки вибираємо. Ми додаємо м'ясо, яке більше є плотне по консистенції, таке як говядина або може бути дичина. Далі то м'ясо витушуємо. Морковочку додаємо ми, петрушечку, додаємо ми перчика і все варимо. І виходить у нас такий, я думаю, що дуже смачний, який мадяро-гуцульський бограч у нас. Особливий день для мисливців та працівників лісового господарства пройшов на славу. Смачні страви, гарний настрій та задоволені гості. Таким запам'ятався міжнародний фестиваль мисливців у селі Шаланки.